Усім величезне вітання, з вами Май. Ви мене просили зробити огляд на другий сезон серіалу «Школа». Я його подивився трішки, моментами. І я зрозумів, що нічого не змінилось, а в деяких моментах стало лише гірше. Тобто робити ще один огляд сенсу нема. Але зато я вигадав дещо інше. Сьогодні у відео я постараюсь об'єктивно пояснити вам, чому я не люблю серіал «Школа». І надіюсь, що мене зрозуміють навіть його фанати. Але щось я дуже сильно сумніваюсь. Одна з перших причин, чому я не люблю цей серіал, так це операторська робота, яка ну зовсім не підходить йому. Розумієте? Зйомка в серіалі таке враження, ніби перекочувала з сімейних мелодрам. Але якщо в них вона виправдана тим, що серіал має закос під реаліті-шоу, то чому в школі так? Мені не зрозуміло. Особливо це добре видно в сценах, які відбуваються або в маленьких приміщеннях, або на вулиці. Постійні пересвіти, тряска, розфокусування. Складається враження, що оператор або вперше взяв в руки камеру, або він після будуна. Так, ви все правильно зрозуміли. В серіалі як таких акторів нема. Ну реально, я не можу назвати акторами навіть старше покоління, тому що епізодичні ролі в різних серіалах не є великим досягненням. Єдиний виняток – це Анатолій Тихомиров. І все. В мене виникає питання до 1+1. Невже ви не могли запросити до себе більше іменитих і хороших акторів? Для прикладу, на роль завуча Ольгу Сумську. А на рахунок молоді, невже кастинг-менеджерам було лінь пройтись по театральним училищам, де, я впевнений, є просто море молодих талантів, які мають все, крім милого личка? Саме через вас пропадають молоді таланти, які бачать несправедливість і закидають своє призвання. Подивившись деякі моменти з серіалу, а також послухавши сюжет від однієї знайомої, я зрозумів, що серіал неймовірно застарілий, і хто би що не казав, краде сюжет з російського серіалу «Школа». Наведу приклад, який якраз і розповіла мені знайома. Головна героїня Нікка ковтає таблетки через знущання зі сторони свого колишнього, якого звати Даня. А його головним козиром проти неї були її фотографії інтимного характеру, які він обіцяв викласти в інтернет. А тепер послухайте сюжет першої серії російської школи. Головна героїня, яка вчиться на домашньому навчанні, знайомиться з одним пацаном і закохується в нього. Він робить її інтимні фотографії і підкидає їх вчителю, який по сумісництву є дідусем головної героїні. І через таке він ледве не помирає на очах усієї школи. Тобто розумієте, що скелет сюжету дуже повторяється. І там є головна героїня, яку використовує хлопець і шантажує її тими фотками. Єдина різниця, в нашій версії цим він її доводив до присмерті, а в російській пацан довів дідуся. Ну скажіть, як можна так нахабно копіювати скелет сюжету, а? Коротше, що я скажу, отака хуйня малята. Знаєте, в світі є багато неадекватної аудиторії. В основному вони сидять в іграх, але часто з'являються і в інших індустріях. Я завжди вважав, що наші люди всі адекватні і не є фанатичними. І так я думав до виходу серіалу «Школа». І ще дещо скажу. Серед усіх фанатів даного серіалу я знаю лише одну адекватну. Це моя знайома, яка мені чітко пояснила, чому вона любить серіал. І найголовніше, вона виносить правильний урок, що не можна бути такою, якими є героїні.
Між іншим, можете підписатися на неї і написати подяку від мене. Все-таки, якби не вона, мені би прийшлось дивитись весь серіал, і я, напевно, зійшов би з розуму. Посилання на неї буде в описі. Ось і все. Нарешті, я виговорився і пояснив все, що хотів. Знаєте, аж легше стало на душі. Думаю, ви мене правильно зрозумієте. Ну а з вами був Майк. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, розповідайте друзям. Також підписуйтесь на мене, на мої групи. Також можете мене підтримати на Патреоні. Всі посилання будуть в описі. Дивіться якісні серіали і хорошого вам дня!